Міжнародний аеропорт Чернівців можуть назвати іменем Леоніда Каденюка. На це потрібна письмова згода родини українського космонавта, а також рішення трудового колективу установи. Крім цього, ім'я відомого буковинця носитиме одна з вулиць Чернівців. Проте точно не вулиця Гагаріна, заявив міський голова. Відповідну петицію про перейменування зареєстрували після раптової смерті Леоніда Костянтиновича. Слів близьких, Леонід Костянтинович був би проти категорично, щоб його ім'ям називали вулицю одного з названого на честь будь-якого космонавта.